Кількість хворих, які звертаються за медичною допомогою з приводу гострих респіраторних вірусних інфекцій та грипу, поступово зменшується. Якщо на попередньому тижні ми вас повідомляли про зниження захворюваності на 34,1% порівняно з попереднім тижнем, і перевищення підпорогу не відмічалося в області загалом, ця тенденція має місце, продовжується і надалі. За вихідні дні кількість людей, які звертались за медичною допомогою, зменшилася на 50%. А якщо проаналізувати перші дні тижня порівняно з аналогічними попереднього тижня, то також ми маємо зниження на 34% загалом. Пропорційно зменшується кількість осіб, які потребують госпіталізації, кількість пневмоній. На сьогодні ще тривають вимушені канікули в Новоселицькому, Хотинському районах та Сторожинецькому районі. Це населені пункти, де захворюваність в кінці минулого тижня була дещо вищою, ніж загалом по зазначених районах. Але наразі підстав для продовження таких вимушених канікул немає. Щодо циркуляції вірусу грипу, він і надалі визначається, тому, незважаючи на те, що ми маємо суттєве зниження захворюваності загалом, всі ті заходи і застереження, які надавалися раніше, вони залишаються актуальними. Масковий режим в місцях, де є велика кількість людей, де є активне спілкування людей, на сьогодні призупинено. Але всі заходи, які ми рекомендували вам раніше, і які є актуальними для того, щоб вберегтися, вони і надалі застосовуються на території нашої області загалом. Очікується або не виключається друга хвиля епідемічного підйому захворювання. Ситуація є наступною. Друга хвиля може бути обумовлена штамами вірусу грипу, які наразі циркулюють не надто активно. На сьогодні ми маємо повідомлення про те, що визначено вірусологічну, лабораторну циркуляцію штаму вірусу H3N2 і вірусу типу B в області. Не надто інтенсивно ці штами циркулюють, тому ми не можемо виключити епідемічний підйом, який би був обумовлений саме цими штамами вірусу.